Більшість людей, які тренуються на турніках і брусах, роками топчуться на місці. І ось чому. Вони не тренують силу правильно. Схема 5х5 – це 5 підходів по 5 повторень. Працює в залі зі штангою, працює на турніку та брусах, і ось як це виглядає на практиці. Приклад тренування. Перша вправа – віджимання на брусах з обтяженням. Це ваш пріоритет на сьогодні. 5 підходів по 5 повторень. Після цього віджимання від підлоги з рюкзаком, 3 підходи по 10-12 повторень. Далі віджимання вузький хват, 3 підходи по 15. І фінал – підтягування з куточком 2 по 8. Це лише приклад. Як підбирати вагу? Працюй від 70 до 85% від свого максимуму по вазі. Не йди у відмову і залишай мінімум 3 повтори в запасі. Якщо в 5-му підході ти ледь живий, то вага завелика. Відпочивай від 3 до 5 хвилин між підходами, можна більше. Не скорочуй його заради інтенсивності. Бо тут тренується сила, а не витривалість. Техніка виконання. Рухи вибухові. Швидкість є похідною силою, але не плутай вибуховість із порушенням техніки. Так ти отримаєш травму, а не прогрес. Як прогресувати? Веди записи кожного тренування. Відчув, що стало легше, додай 1,25 або 2,5 кг. Але не частіше, ніж раз на 3 тижні. Для прогресу змінюй один параметр за раз. Або вага, або відпочинок. Не обидва одночасно. По-справжньому важко буде лише з 3-го підходу. Це і є правильна силова робота. Також я хочу розповісти, як саме я використовую цей метод. Мені подобається робити одне тренування на тиждень в такому стилі, і я беру десь від 3 до 5 вправ в кожній. Роблю по 5 підходів, 5 повторень. Підбираю складність таку, щоб було не обов'язково обтяження, але щоб я зробив 5 повторень в 5 підходах. Так я тренував виходи силою на 2 з додатковим обтяженням, так тренував віджимання на брусах з обтяженням підтягування. Але в мене не було чіткої такої схеми 5 по 5. Я варіював, іноді опускався до 3 повторень. Все ж, як я зрозумів це з часом, це було помилкою. Треба було притримуватися саме 5 по 5. Тому що менше це вже буде там замалий об'єм. Якщо опускатись, наприклад, нижче 2. Або якщо робити більше, то це вже тренується не стільки сила. Значить, мені треба зменшити вагу обтяження або збільшити відпочинок, щоб я міг робити з тою вагою. Якщо я виконую менше і беру вагу іншу, тобто міняю вагу в різних підходах, то часто це було менш ефективним, окрім деяких випадків. Ніж коли шляхом спроби помилок я підбирав одну вагу і розподіляв її на 5 підходів по 5 повторень. Щоб я не був занадто втомлений і щоб я не наближався, саме головне, до свого максимуму. Погоджуюсь, що схема 5 по 5, вона дуже рутинна, часом нудна, але є таким помилковим судженням те, що вона дуже легка. Тут все одно треба думати, як змінювати правильно навантаження, коли наступає плато. Ні, тут просто менше в нас параметрів, які ми можемо міняти. Це вага або складність виконання вправи, час відпочинку, але разом з тим, постійно виконуючи лише цю схему, лінійно прогресувати ми не зможемо завжди. Тобто тільки збільшувати вагу, колись у нас будуть дні, коли ми не зможемо зробити з цією вагою, будемо більш втомлені. Загалом варто розуміти, що це лише один з інструментів прогресу. Я все-таки прихильник того, щоб на інших тренуваннях ми робили варіювання навантаження, тобто робили колись з легшою вагою на більшу кількість повторень, або без обтяжень робити, або взагалі з гумовими петлями, для того, щоб в нас не було звикання до тренувань тільки в одному стилі. Тренувальне плато все одно в нас буде, але не так часто. В телеграм-каналі я опублікую розширене відео на цю тему, де я розповім конкретно, як, що робити, коли рано чи пізно, через декілька тижнів, ви по роботі з цією схемою зіштовхнетесь з плато. І тож усім, кому цікаво, запрошую перейти за посиланням в телеграм-канал і переглянути розширене відео. Атлети, мій досвід тренувань з 2011-го, а треную людей з 2019 року. Можна побачити десятки відгуків на сайті. Якщо ви бажаєте покращити свою базову підготовку з вагою тіла або обтяженнями, вдома, на вулиці, у спортзалі, або вивчити силові елементи чи скоригувати харчування,
схуднення, набір, то напишіть мені, щоб придбати план навантажень. Спершу я скину вам анкету і зворотній зв'язок, щоб дізнатися більше про вашу підготовку, травми, протипоказання та надам ознайомче відео, як виглядатиме наша співпраця. І тоді ви вирішите, чи все підходить, а я складу під вас програму. Пишіть контакти під відео.